Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Чуче ТІВІ. За вашими проханнями, сьогодні ми протестуємо нового виробника в Україні пластику для 3D-друку. Будемо тестувати PG LBL чорного кольору. Адже ціна даного пластика нижче середнього рівня. І це дуже цікаво. Але спершу давайте подивимося, на що він здатний, як він виглядає по тестуванні на нашому стенді. Ось так виглядає бобіна від компанії LBL. PG чорного кольору. Хочу зразу звернути увагу на намотку. Вона, на жаль, не ідеальна. Але ця проблема з'являється у всіх майже виробників в Україні. Ось цю детальку, в принципі, можемо вам показати в роботі. Друкуємо на Сафірі Про стандартною головою, стандартним подаючим механізмом через мою проставочку. Бачите, друк просто чудовий. Ми маємо розуміти, що зараз працює дуже потужне освітлення, тому на чорному кольорі видно все абсолютно. Всі дефекти, які тільки можуть бути на моделі. Також зверніть увагу, ось тут у нас нема підтримок. Я забув їх поставити. І незважаючи на це, подивіться, як мости віддрукувалися чудово. Жодних нарікань, жодних дефектів. Просто супер. Причому стандартні параметри друку 232, 230 на 75. Обдув, правда, поставив 100%. І це пов'язано в першу чергу з малопотужними турбінками 40 на 10, які стоять на сапфірах. Рекомендую вам в майбутньому їх замінити. Давайте перевіримо товщину та стабільність прутка. 1,72, 1,72, 1,71, 1,73, 1,72. Жодних відхилень, досить стабільний пруток, мені подобається. У мене є два набори зразків, надрукованих при різних температурах. 235 і 245 градусів. Перевіримо їх міцність на нашому станочці, на розрив та згинання. Ось ця деталька була надрукована стоячи. В розрізі січення вона складає 4 на 2 мм. У зв'язку з розташуванням горизонтально шарів, дана деталь буде малопотужною. Має витримати менше навантаження, ніж інші. Оця деталь друкувалася лежачи, тобто шари вкладалися вздовж. І дана деталь буде більш потужною. Ось цю деталь будемо тестувати на згин. Вона друкувалася стоячи. А ось ця деталька друкувалася лежачи. Також будемо тестувати на згин. І ось ми відтестували цей набірчик. А тепер переходимо до тесту наступних зразків. Тестуємо зразок, надрукований стоячи, на розрив. Зразок, який надрукований був лежачи, більш міцний. Зразок надрукований стоячи. Причому деталька досить мала, мала площа і нема жодного майже перегріву. Це дуже добре. І остання моделька, надрукована лежачи, також друкуємо на згин. Нагадаю, що січення в самому вузькому місці у нас складає 4 товщина, 7 ширина. Отримали досить гарний результат. І так, друзі, давайте підведемо підсумки. По механічним властивостям новий пластик, новий виробник LBL показав себе дійсно досить добре. Його можна розташувати десь на друге місце, поряд з 3D-філаментом, який ми тестували в попередньому огляді. Стосовно роботи з цим пластиком, можна сказати наступне. Він досить простий в друці, гарно виглядають деталі, але занадто блискучий, навіть при зниженні температури. Якщо порівняти з 3D-філаментом, то 3D-філамент менш блискучий, на відміну від цих виробників. І це мені трохи більше подобається. Але це, друзі, лише мій особистий вибір відповідно до моїх потреб в друці. Бо я друкую деталі і мені потрібно, щоб вони були трошки заматовані. Також не треба забувати про дуже важливий параметр – це ціна. Якщо взяти ціну, то дизайн Devil польський занадто дорогий.
800 гривень за кілограм. Тому він падає на останнє третє місце. На друге місце поставимо копет від монофіламента з ціною 593 гривні за кілограм. Це роздрібна ціна. І перше місце по ціні у нас займає зразу два виробника українських – це LBL та 3D-філамент. Їх ціна найнижча – 486 гривень за кілограм. Якщо дане відео вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. До нових зустрічей, бережіть себе!